Вітаю усіх. У мене на зв'язку, як завжди, Анатолій Кондратєв і Марія Воробець. Як завжди, на початку передачі я нагадую вам, друзі, підпишіться на наш канал, якщо досі хто чого не зробив. Учора ми розглядали дуже важливу і велику тему, тему смерті, і тому майже не залишилося часу для відповіді на ваші запитання. Тож сьогодні постараємося надолужити, бо запитань накопичилось вже багатенько. Розпочну з більш об'ємних запитань. Наш постійний глядач і критик Володимир Стешенко запитує, що таке свідомість, шановні учасники передачі? Шановні. Зараз, як ми знаємо, це слово здебільшого вживають у протилежному контексті, щоб виразити свою неповагу чи хоча б тримати дистанцію спілкування. Шановний Володимире, якщо ви не впускатимете нові знання, не сприйматимете їх, то те, що ми тут зараз вам розкажемо, для вас не буде мати ніякого значення. Щоб сприйняти нові знання, мало бути відкритим, у повну посудину не налєш. Пропоную позбутися старого. Відпустіть з Богом уже того ясновидця Петра і почніть свій особистий духовний розвиток. Бо на чужому горбу, який би він не був ясновидний, той горб, ви далеко не зайдете. У Всесвіті має значення тільки особистий досвід. Від того, що ви 100 чи 1000 разів розкажете про прижиттєві досягнення небіжчика Петра, вам не додасться ніяких нових знань і вмінь. Сотні тисяч християнських попів тисячами років розказують про духовні досягнення Христа чи, правильніше буде сказати, Радомира, і жоден з них не пішов по воді. Згідні? Тоді давайте розвиватися. Але я трохи відхилився від нашої теми, то що ж таке свідомість? Я завжди говорив, що таке свідомість, дуже коротко і в інженерному плані. У мене в книжці розписано, що немає сталого визначення свідомості навіть у філософії. Але я чітко можу, я розібрався в цьому за своє життя і за свої духовні практики. Свідомість – це інтерфейс між духовним і матеріальним світом. Тобто це надбання не людини, це надбання Всесвіту. Людина має усвідомлення. І через те, що ми користуємося неправильно цими термінами, у нас дуже багато плутанини. Я хотів би далі ще проговорити про терміни. А зараз, що таке свідомість, я вважаю, що я пояснив. Зв'язок між духовним і матеріальним світом. Надбання Всесвіту. Слово «свідомість» – це, зрозуміло, є слово «свідчення», «світ», «світло». Свідомість – це віддати від чогось. Від. Від духу. Мабуть, спільно віддати, все віддати, спільно віддати, мабуть. З чимось. Але тут конкретно, з духом, свідомість, яку маємо ми, і воно так і є, це нероз'єдність з духом. Це перше, от що таке дух? Дух – це є ефір, свідомість і суть в одному. Значить, що таке свідомість? Це є якби та частина духу, яка усвідомлює, яка ніби будує оцей Всесвіт, тому що вона свідома. Дух свідомий, так би мовити, тому що він будує, в нього є, він будує все, що навколо нас, так? І тому є в нього свідомість. Є ефір, це ця сила, тканина, з якої складається все, і свідомість також. Ефір – це ця сила, тканина, а суть у кожного різна. Тобто свідомість наділяє суттю листок, в неї листка своя програма, суть. І тому є сутність поняття, душа, тому що кожна людина втілюється для чогось. Сутність, поняття таке. От, душа. Отже, до чого це вся мова йдеться? Тому що це треба слід усвідомити те, що свідомість – це є тільки частина Всесвіту. Це те, що якби розум Бога, отак можна сказати. Але розум не може сам творити. Для нього потрібна ефір, це та тканина, та сила, та енергія, з котрої складається все. Це та тканина, на якій намальовано все, що є.
О, це основа. Ефір – це основа всього. І тому, що тут треба практично розповідати, чому це так. Отже, для того, щоб пізнати, чому у нас такі різні пояснення. Тому що для того, щоб пізнати, що таке дух, треба розгорнути свій розум. Для розуму, який в людини, він може досягнути до певного якогось певного знання, але далі він не все не обійме тільки через те, що він має конкретне завдання, він має інструмент. Це інструмент. От, свідомість – це є все, що закладено, якби ця програма, так би мовити, цього Всесвіту. Але це не є весь Всесвіт, це тільки програма. Ефір – це є та сила, енергія, яка тримає все і породжує все. Свідомо, через завдяки свідомості. От. Але кожне створене має свою суть. От так можна це все пояснити. Свідомість – це частина того, що є. Ось. Чому ми так пояснюємо по-різному? Тому що для того, щоб тільки завдяки ефіру ми свідомі. Тому що людина має можливість, там дуже будуть далі питання, має можливість проникнути у Всесвіт, не роблячи нічого. Тобто прояснення і просвітлення відбувається так, от нараз. І в цьому логіки нема. Чому часто бабуся, котра абсолютно не має ніякої освіти, взагалі закінчила 1-2 класи, вона усвідомлює більше, ніж один із найкращих вчених у світі, іменитіший, так би мовити, з там Нобелівською премією. Тому що вона вона більше сприймає дух, вона для неї відкрита оця свідомість, оцей дух, в якому вона в єдності, вона має таке сприйняття, ця бабуся. І тому є відуни від слова «відати». От. А чому це так працює? Ми от в передачах говоримо те, що ми нерозривні з цим. Ми не віддалені, тільки наш розум, який розділяє оце все, може від'єднати нас від того, що, ким ми є. Тобто, є такі теорії у фізиці, і вони вже, слава Богу, працюють, зрозумілі багатьом фізикам, що Всесвіт, він складується як рулон. Тобто, чому є такий вислів у Ейнштейна, що коли коливається один атом, вібрує весь Всесвіт. Тому що нічого роздільного, все єдине. Все єдине, все є ефір. От воно вібрує одна частка, а та частка і є всім відразу. Тобто вона не роздільна. І тому, якщо ти поглинаєшся у свою свідомість, так би мовити, через свій ефір, ти стаєш нерозривним із цим всім, що утворене і що творить. Ти стаєш єдиним з тим, що творить саме твоє життя. А без цього, пірнання, людина ніколи, це все рівно, наприклад, сидить програміст і склав гру, створив гру, і там гравці махають рукою на програміста. От я тобі дам. А гра обмежена, вона має там кілька цифр, це певна програма. І він в тій програмі набув свого досвіду, там грає, і він каже цьому програмісту: я тобі дам, ти нічемний, що ти так мене запрограмував і так далі. Він сперечається із тим, що його, так би мовити, що є оцією свідомістю, що є ефіром і що є суттю, основою всіх основ, так би мовити, яке поєднує все абсолютно. Ось. І тому слід дійсно для того, щоб ви тоді виходить, що треба підчинятися цьому програмісту, говорить, що я раб програміста, чи як правильно тоді? Дитина, коли народжується, вона дихає в утробі, в неї все рухається, легені там, тіло, клітини рухаються, дихає. Коли вона народжується, в неї ще це тім'я дихає. Так?
Тому що вона з цим ефіром в єдності. А ця програма, котра якби на землі створена, вона від'єднала от людину від цього от єдиного, сутнісного, від цього, від нашої природи, від цього ефіру. Тому коли людина вдихає повітря зовнішнє, перший раз народжуючись, вона поступово от від'єднується від цього єдності. Коли вона дитиною, вона ще дихає двома – каналом і носом. Каналом і носом дихає. Це вона ще має пам'ять з минулих, про минулі життя. Тільки як вона через цей канал зарубцовується, і людина від'єднує себе, і вже і розум, в неї концентрація уваги на зовнішній світ через розум, тому що все розділене, їй так пояснили в житті, що не йди туди, це все… Це тобі небезпека всюди. Ти не, тобто, навпаки, розумієш, коли людина в єдності, вона і є тим Богом, вона не підчиняється, вона володар Всесвіту. Вона не те, що, розумієш, вона не підчиняється, вона і в єдності. От дитина в єдності, тому вона, для неї нічого, страху немає, нічого для неї. Не всі діти, не всі. От ще також, воно, в кожного по-своєму зарубцовується цей канал. Отже, але що до чого ця вся мова, це треба, ця вся розмова якось трошки дає зрозуміти, що таке свідомість. Коли в єдності зі свідомістю, ефіром і сутністю вашою, яка є часткою сутності всього, що є, але вона і є єдиною з цією сутністю, з цією абсолютом цим. Дякую. Ну, будемо продовжувати, ну, тому що дивись, це дуже тобто мало. Виходить, я два слова тільки скажу, а потім Антонович. Дивіться, ви пам'ятаєте, оці от нерби, вони якби сверлили дірку в лобі, в кістках, щоб краще бачити. І у всіх дітей же, до речі, тут не зарощується тім'я, і ніхто ніколи не запитував, чого ж воно не заросло. Рука виросла, нога, а там дірка, щоб, ну так би мовити, воно плавно сюди в цей світ входило, щоб ще було якийсь зв'язок поступово тратити. Мабуть, для цього, ну, цікаво. Так. Так, саме так. І тому, коли оцей зв'язок знову відкривається, тоді людина перестає, ну, спочатку дихає так. А тому ми в минулій передачі про зупинку диху, а це не трошки невірно, тому що це не треба зупиняти дух. Коли людина співає, от ви запомічали, коли ви співаєте? Ви виспіваєтесь, пісень наспіваєтесь, який у вас настрій? Чому? Тому що коли людина ж не співає, вона співає при видосі. І вона, коли вона вдихає непомітно, бо вона не задумує, що вона вдихає, але вона завжди видихає. При видосі в неї входить оця енергія. І чим більше вона розпівується, чим гармонійніша пісня, тим більше в неї входить цієї енергії. Тому вона, наспівуючись, от найкраща практика дихання – це спів, до речі. Дякую. Я хотів би сказати, що за таким великим поясненням не видно суті. Тому що люди прослідкувати це, проста пересічна людина не може. Дайте я опущусь на землю і поясню простіше. Ми всі користуємося комп'ютером. Всі. А тепер давайте чітко собі заб'ємо в голову, в пам'ять. Свідомість – це з відами міст, тобто це міст до знань, віди знання. Міст до знань, перше. Тепер, як передається... Міст з духом. Як передається... Ясно. Міст до знань. Як передається ця інформація? Тепер переходимо далі. Ефір – це є наш Wi-Fi. Між центральним процесором, який ми називаємо Абсолют, і нашою головою, малесеньким процесором стосовно Абсолюта. Так от цей Wi-Fi – це є ефір. По цьому Wi-Fi йде сигнал, знання, інформація, з відами міст. Це свідомість. Так, але дуже проблемна штука яка. У нас в голові стоїть фільтр. Я вже технічною мовою все питаю. Фільтр. Оцей фільтр визначає наш рівень поєднання з свідомістю. І він уже називається усвідомленням. Тому що ми користуємося з того рівня знань, який приходить до нас, мізерною кількістю. Наша сутність володіє всіми цими знаннями, але наш мозок фільтрує, і цей фільтр
називається вже усвідомлення, і ми беремо мізерні частини. І от наше головне завдання – розширити наше усвідомлення до рівня свідомості, щоб ми могли охопити всі знання. От тоді наступає просвітлення. Це я не проти, дай Бог, щоб всі пішли цим шляхом. Дякую. Ну тут ще маленький нюанс, що якби наш матеріальний любий атом, чи це тіло, чи ще щось, це теж згущений ефір. Якби ефір – це все взагалі. Це, як сказала Марія, тканина, на якій все написано. Тобто, якщо за одну нитку ефіра подергать, то інша нитка в іншій кінці дасть, як ви кажете, Wi-Fi, так? Десь до когось вона веде. Але все з цього ефіра складається. Ну тобто все, і ми, і ну все з цього ефіру складається. Просто це звучить. Я з ефіру складаюся. Я складаюся з кефіру, бо я люблю кефір. Ну, так може бути. Не треба сходити так глибоко. Люди не розуміють нас. Так, але це дуже добре. Так, але він дуже добре, Анатолій, дуже, ви добре обидвоє кажете. Але от чому саме Анатолій Коноваленко, дивіться, зупинився на цьому, дуже важливо, тому що от все є ефір, а ефір є єдиний. Чому? Тому що тут, якщо ми, якщо наша людина має можливість через медитацію, ну медитація це також є довший шлях, є ближчий шлях медитації, є різна медитація. Пірне, вона може тут знаходитись, тому що ефір єдиний. Вона тут знаходячись, вона знаходиться там, на Сатурні. Це ще сонячна система, це ще гравітація сонячної системи. На Сіріусі. Це вже трошки інше. Це залежить від нашого рівня усвідомлення, треба так, сказати. Так, це нашого рівня це усвідомлення. Це, але дивіться, справа в тому, що воно просто не закрите. От для того, щоб треба просто дати людям знати, що це не закрито від нас. Ми пірнаємо в цьому моменті, ми виринаємо через цей атом всередину ядра Сонця. Розширяємо свій фільтр, і ми будемо пірнати коли завгодно. Наш фільтр. Забираємо фільтр. Так, оцей фільтр треба розширювати, це і є духовне зростання. Утончувати, тоншим і тоншим, щоб його взагалі не стало. Тобто всередині ядра Сонця ми пірнаємо в центр галактики. Тільки через ефір. Ми тут і зараз. І це через Wi-Fi. Так, це не є наші не якісь надможливості. Це можливості ефіру і свідомості, так? І тому що це ми знаходимося в дусі, і в нас є ці можливості. Ми є духом. Перш за все, ми є духом, от що на нашій кожній передачі. Перш за все, якщо людина сприймає себе з точки духу, що вона признає, узнає, пізнає, приймає, що вона є дух спочатку. І той дух творить все, а не тіло і не ця вся фізика наша. От, то з точки зору духу все можливе. Це не є якась казка і так далі. Дякую. Так, ну я хотів би ще трошки уточнити. От я сьогодні, це щось мені цей запав наш запитувач до голови, да, Володимир Стешенко. І я хотів би ще раз до нього звернутися, а я зараз так мені прийшло усвідомлення під час цієї програми, що ви там не зовсім з дідом Петром спілкуєтеся, да? Там у вас трохи інша сутність сидить. Да? Того вам би і позбутися треба. Якщо хочете, звертайтеся, допоможемо. І ви станете нормальною людиною. От, він не звернеться. Ну, я не знаю, ну підемо далі тоді. От, дивіться, у нас наступне запитання, я пішов з кінця, бо тут таке цікаве запитання якраз від Галини Пантер. Карма і колесо сансари – це є найбільша афера і пастка для сутностей на нашому земному плані. Адже це не шлях розвитку вверх, а постійний біг по колу. Ніде у всесвіті нема такого, щоб ти відповідав за те, чого не пам'ятаєш. Якщо сутність змінює тіло, то вона пам'ятає, хто вона, на чому зупинилася і рухається далі по заданому плану. А тут виходить, що мало того, що ти не пам'ятаєш, а ще треба ребуси розгадувати, щоб розплутатися з пут, особливо, коли тобі підкидуються проблеми за проблемами. Зазвичай з кожним втіленням ти все ще раз більше заплутуєшся в цій павутині, а якщо розглядати, що карма – це автопілот, то чомусь цей автопілот веде людину через страждання і різні проблеми, а не радість щастя. Людина в стражданнях не може бути творцем, вона вічний донор енергії. Ну, я би пару слів хотів би тільки додати, що ну, трошки не так. От, наприклад, коли ви йдете вчитися в школу, в будь-яку школу,
ви не знаєте, чому вас там будуть навчати. Ви жодного уявлення не маєте про предмети в першому класі, які ви будете вчити в другому, а я не кажу вже про 10 клас. І тому якраз цьому і полягає цікавість цього вчення. Стосовно того, що карма-автопілот, я з вами погоджуюсь, карма-автопілот для духовно нерозвинених людей. Вона якби або за чуба тягне іноді, або дає копняки, щоб ви хоча б кудись рухалися в якомусь напрямку. Бо коли не буде цієї карми, то ви взагалі нічого не будете робити. Як ото мрія російського Івана – зібрати зі всього світу сіно, залізти на ту копицю і спати. Розумієте, оця карма не дає вам спати і вас примушує шукати якийсь вихід з склавшихся обставин. І вихід завжди є. І вихід завжди прямий і безболісний. Ну, це я на днях такий мені приклад приходив стосовно коридора, який має бетонні стіни. От у вас є прямий шлях на вихід з цього коридору. Ви виходите, в кінці лежить цукерочка, і ви її забираєте. Але скільки ви цього шляху не бачите, ви тикаєтесь в стіну і розбиваєте собі голову. Ну, коридор в цьому не винуватий, що ви не туди йдете. У вас є шлях, шукайте його, і ви знайдете, розумієте? Ви не будете розбивати голову, тикати в стіни, а підете прямо на вихід. І вам ця карма вказує оцей прямий вихід. А то, що ви не можете його зараз побачити, це якби, ну, треба думати, треба слухати себе і відчувати, куди вам треба йти. Для цього дається карма якраз, а не для того, щоб ви ходили весь час по колу і розбивали собі голову, і страждали, і страждали, і страждали. Отак. Це моя думка, колеги. Що скажете? Ну, я хочу сказати, що стосовно карми, я вже 100 раз повторював цю тезу, що для європейців нашим Богом є наша карма. Але ми маємо розуміти, що на нашій планеті є воля вибору. Ми не керовані жорстко, як на інших планетах, між іншим. Не керовані. Але саме тому й додана нам ця карма і колесо сансари, це ланцюги одної, тобто ланки одного ланцюга. За всі борги треба відповідати. Боргів не повинні ми мати. Якщо ви взяли в когось гроші, ви маєте їх віддати чи ні? Маєте. Це в цьому житті, але якщо ви в тому житті натворили проблем, ви маєте відповісти і зараз, тому що ви самі створили ці проблеми. Ніхто вам їх не створив. Ніхто, ми самі творимо. І ми не можемо духовно підніматись доти, доки ми не приймемо, зрозуміємо і усвідомимо, що ми самі творці, в тому числі, вибачайте, і геморою. Тому ясно, що згадайте собі, ви... у відпустці на курорті лежите на пісочку. Високий клас. І що ви досягаєте при цьому, крім того, що отримуєте сонячну енергію і виробляєте в себе організму вітамін Д і відпочинок робите для тіла? А нічого. А от саме стреси змусують вас щось робити. Тому прочитайте Ліс Бурбо, я вже казав. Ліс Бурбо – 5 травм. Стреси формують людину, фігуру, ментал, мислення, все формують стреси. Так, це важкий шлях, але наша планета, саме планета важкого шляху, але швидкого досягнення. Дякую. Так, дуже, дуже гарна наша мова, вона дуже гарно пояснює все. Тому що навіть сприйняття, щоб розширити і зняти цей фільм, треба прийняття. Сприйняття. Сприйняттям жити. Жити сприйняттям. Тобто приймати все, що навколо нас є. І без прийняття в нас, ну, скажімо, тому що людина завжди бореться. Бореться там з собою перш за все. Перш за все з собою така йде боротьба. Внутрішня. Тому що навіть внутрішній діалог – це є боротьба з самим собою перш за все. Або якісь, ну, невияснені питання з самим собою. Ось. І тому... Це насправді так, що щодо карми. І вона обов'язково потрібна, і це дуже цікавий, по-перше, це цікаво спостерігати за цим всім, за досвідом власним. Тому що от перед вами встають картинки, от як ви з'являєтесь на світ, і перед вами оце, ви відбуваєте досвід завдяки сприйняттю, завдяки тому, як ви реагуєте на цей простір, що з вами відбувається. От ваша реакція, вона дає вам можливість відробити карму або набути її ще більше. І це так завжди. Оце щодня, щоразу, щохвилини. Це не означає, що якщо вас хтось дуже, ну, там, намагається знищити, то ви повинні йти, знаєте, стріляйте в мене.
Ні, ви можете втікти від цього. Навіщо вам, щоб вас зараз закінчували життя? Але це також не випадково сталося. Що кожна мить вашого життя – це певне усвідомлення, як ви зреагуєте. І що для вас цінне, перш за все. Що для вас на першому місці, те, скажімо, буде грати певну роль у вашому втіленні. Ось. І ні в якому разі не можна... Навпаки, людина та, ну, не пам'ятає своє життя, тому що це не є надважливим. Важливим є лише оця карма, яку ви набули. А те, що було, оце, знову ж таки, можна порівняти із програмістом, із самим гравцем. Гравець, він, ну, зіграв одну ігру. Головне, вона, який досвід вона взяла з цієї гри. Вона повертається до гравця. Потім знову, ну не до гравця, там, на певний рівень свій. Потім знову вона втілюється, знову грає гру. А ті елементи гри якісь там, щоразу, от ви там варили пельмені, там, це, для вас, вам це не суть важно. Вам важлива та ваша реакція, оцей психоемоційна ця ваша структура, яка далі продовжує ваше усвідомлення. І лише тому важливо знати те, що ні в якому разі це не погано. Це навпаки дуже добре. І оце треба прийняти. Карма – це дуже добре, це благо для всіх. Це досвід. Тому що, чим, як я така фраза у китайців, чим гірше, тим краще. Чим більше ви досвіду в такій сутужній ситуації набудете і знайдете вихід з найскладнішої ситуації, тим більше у вас буде можливості вашої можливості, тому що ви набуваєте свого духу, своєї сили, свого ефіру, ви вже зовсім інша людина. З кожним сутужним досвідом ви зовсім інша людина. Ви встаєте в повний зріст, і ви вже щось можете робити далі. Іти далі все впевненіше і впевненіше, знімаючи цей фільтр. Ну, ще є така народна мудрість, що за одного битого 10 небитих дають, чи двоє, там, я не знаю. Але, ну, такий вихід, то що, якщо ви будете, ну, вдосконалюватись, набувати якихось нових вмінь і знань, то у вас буде розширюватись і світогляд таким чином. Тож перейдемо до наступного запитання. Тут у нас такі короткі запитання, давайте, від Дена Лиса. Він там, чому ми постійно прикидаємося один перед одним, яка природа цієї світової гри лицедії у світовому театрі під назвою «Планета Земля»? Ну, не знаю, я би сказав спочатку, це, мабуть, цікаво кожному вдавати когось з себе, а потім стає не цікаво. Я давно вже нікого з себе не вдаю. От не знаю, я думаю, що Анатолій Ілліч теж не вдає, і Марія тим паче. Тому що, ну, не цікаво вдавати, ну, краще жити своє життя, а не життя якогось удаваного героя. Я знаю, що у нас там є деякі духовні так звані вчителі, там, які говорять, що давайте ми візьмемо собі на аватарку якогось космічного героя, там, доктора Йоту чи ще когось, і ми будемо набувати таких властивостей духовних, як той Йота, там, і все остальне. Це все повна дурня. Набувайте властивості в своєму образі, в якому ви є, і воно вам допоможе. Ну, це те ж саме, що вішати собі на аватарку якусь там, ну, не знаю, кого там ви можете повісити, але є такий сайт один, народний оглядач прикольний, в них там всіх аватарків, ну, не знаю, мені смішні вони, до речі. Коли людина уявляє себе кимсь, прикидується, ну, таке. Я хочу продовжити слова Анатолія Коноваленка. Це насправді так, от він, особливо про Анатолія Коноваленка, вже скільки професій обійняв за своє оцей досвід теперішній земний, що я не знаю таких людей, мабуть, взагалі, тобто, ну, які стільки обійняв професій, і причому в кожній професії, ну, просто ідеально все. Тобто до кожної точки він знає, то він, це для нього дуже важливо, дотошний. Ось це раз. По-друге, він взимку ходить в футболці після душу, в майці виходить, в машину грузить всі інструменти, всі камери, все. Голенький такий, в майчині сідає за машину і їде знімати щось потрібне для того, щоб вам донести. Так що це він в цьому має хороший досвід. Ну, дякую тобі, Марія, за те саме. Ну, перейдемо до наступного запитання, бо там якраз воно витікає з попереднього. Ви вже про нього говорили. У нашій мові закодовані якісь послання. Цифрони і звукони пана Філатовича справді діють? Що ви думаєте з цього приводу? І з приводу буквиці? Взагалі буквиця – це дещо інше. Так, Анатолій Ілліч. Справа в тому, що я Філатовича знаю особисто. І вважаю, що цифрони працюють. Я вже говорив про це.
це позитивне зомбування. Але позитивне, тому що дехто не чує цього слова, а раз зомбування, це вже щось страшне. Нічого подібного, коли людина не може вийти з того колеса сансари, в яке вона сама себе потрапила, сама всунула туди, яка, да, сама. Тому треба якимось чином їй допомогти. Яким чином? Їй дають позитивне зомбування, щоб людина зазомбована змогла знайти такий шлях, який їй дають. Не сама знаходить, а дають. Це такі зомбування. Я нічого проти цього не... Ну, як вам сказати? Мені це не подобається. Особисто мені. Тому що я вважаю, що людина сама має знаходити. Але рівень наших людей не настільки високий, що вони можуть знаходити самі виходи з певних ситуацій. Тому Філатович, випробувавши свої речі на своїй сім'ї, ці речі, він дає людям ці позитивні зомбування, і вони їм допомагають. Це дійсно так. Тому як я можу ставитись до позитивного зомбування? До позитивного – позитивно, до зомбування – негативно. Але це особисто моє. Особисто моє. Пересічна людина, якщо виконує ці вказівки цифрониці, читає Філатовичів, отримує певні плюси. Працюйте над цим. Дякую. Буквиця. Стосовно буквиці, ну, що таке буквиця? Справа в тому, що у нас декілька було алфавітів, або абеток українською мовою, правильно. Тому я взагалі-то вважаю, що наша історична абетка – це рунічна абетка. Це та, котра прийшла до нас, ну, скажімо, з космосу. Через той інтерфейс, який ми називаємо свідомістю. Так, рунічна абетка. І наше завдання головне – її відшукати. Я цим займаюся дуже багато, займався. Я відшукав всі 108 рун нашої території, які використовувалось більше, але 108 це було основополагаюче, як 33 літери сьогодні, 108 рун, але, як вам сказати, я не готовий ще надрукувати якусь літературу з цього приводу, тому що я думаю, дуже що глибоко. Люди не готові ще й сприйняти це. Це дуже глибока символіка. Так, да, це серйозна символіка, це по-перше. Навіть я знаю такі моменти, скажу вам так, я можу сказати так, що я знаю, де схована бібліотека Ярослава Мудрого. Я провів фізичні дослідження, геологічні, георадарні дослідження, знаю це. Але сьогодні її відкривати, що слуги народу з нею зроблять? В Москву передадуть. По-перше, вони її викинуть, я можу одразу сказати. Ні, в Москву передадуть. Або, да, передають в Москву, скажуть, Ярослав Мудрий – це руський цар. Да. Тому відкриватись буде це все тоді, коли настане час. Так, руни – це є коди входу і виходу. Так. Це коди наші... Вони несуть певні коди. Енергії. Так, це коди. Це, так би мовити, закодована інформація входу і виходу в різні світи, в різні... Це про те, про що ми говоримо, але рунічна абетка. Символіка, вона як от і сакральна геометрія, але сакральна геометрія вона більш так, а от руна, вони конкретизовано дуже. От кожен символ, він має свою енергію і свою цю глибину. Так. Ну, руни – це взагалі ключі, якби. Ну, от так, просто це ключ. Ключі. Просто ключ. Ну, до речі, наша мова, вона теж дуже образна, і ми вже розглядали в кількох програмах, стосовно там, я приклади приводив, що от Анатолій Ільич каже, що у нас вродлива дівчина, в росіян уродлива. Тобто одне і те ж саме слово, але навпаки повернуте. У нас лікар, у них врач, у них больниця, де хворіють, у нас лікарня, де лікуються, і так далі. Да, розумієте, так, ця мова має значення. Наша українська мова, ну ми вже це кілька разів говорили, що вона найближче до мови, не знаю, до першої мови. І до світової, не всесвітньої, мабуть, не знаю, там. Це планетарний. Першу мову, скажімо так, до першої мови. От ви бачили, звук ОМ, він такою буквою З. Нашою буквою. Да. З нашого буква З. А так. Чому? Звідомість. Ну, можна називати свідомість, але звідти. Звідти. Звідомий міст. Звідти. Від духу. Від. З. З це духу. Тут. З це тут. Сама... Позиція ОМ, оце З, це тут. Тут і зараз означає оце ОМ. То вас налаштовує цей звук з
ну, ніби тут і зараз. Але це наша буква З. Оця вся символіка, оце перші ключі від цього духу, так би мовити, так, поєднання з духом. Так, ну, на жаль, час нашої програми добігає кінця. Коментуйте ці відео, пишіть нам запитання, поширюйте наше відео серед своїх знайомих. Можливо, саме вони допоможуть комусь пробудитися і стати на шлях духовного розвитку. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас матеріально. Щасти нам усім. А Стешенко хай спитає діда Петра, що він думає про наші передачі.